що вона писала, і філософські свої твори, а найбільше, напевно, байки, які доступні і дітям, і дорослим. Мені здається, що саме байка – це той жанр, який розрахований на людей, і жанр, який до якого звернувся Сковорода, і, власне, модернізував. Ну, модернізував такому позитивному плані, мається на увазі, і через байку подав свою філософію. Тобто це те, що доступне, те, що прочитується. Ну, відомо, що байки, сюжети байок своїх Сковорода брав з античності в основному, і потім їх по-своєму витлумачував. Власне, кожна байка має сюжет, тобто наративну структуру, і висновок, який він називає силою. Часом у Сковороди ця сила, цей філософський висновок значно більший, аніж сам сюжет. Ну, наприклад, там Морелли Черепаха. Як черепаха почала живитися, що її бабуся загинула через те, що почала літати. На що Орел сказав, вона не тому загинула, що почала літати, а тому, що взялася не за ту справу, яка, ну, до якої була за природою своєю схильна і за природою своєю створена. Власне, ну, мені здається, що кожна молода людина, яка прочитає цю байку, вона задумається над нею, які ж таланти в неї є, і який талант у собі треба розвивати. Треба, ну, власне, про це багато Сковорода говорив, я не стану переказувати, але мені здається, що і так усе зрозуміло. Пропадає но літать. Покойная наша прабаба, да ей Бог царство небесное, навеки пропала за то, что этой проклятой науке начала была у орла обучаться. Самый черт ее выдумал. Слушай ты, глупая черепаха, не из-за того погибла твоя премудрая прабаба, что летала, но через то, что принялась за дело не по природе, а летание всегда не хуже ползания. В Волжских и Венгерских горах оленица, увидев домашнего кабана. Желаю здравствовать, господин кабан. Радуйся, что вас... Что ж ты, негодная подлость, только неучтива? Почему ты называешь меня кабаном? Разве не знаешь, что я пожалован бараном? Все имею патент, и что мой род происходит от самых благородных бобров. А вместо япанчи для характера ношу в публике содранную с овцы кожу. Прошу простить, ваше благородие. Я не знала. Мы простые, судим не по убору и словам, но по делам. Вы так же, как и прежде, роете землю и ломаете плетень. Впрочем, дай вам Бог быть и конем. Thank you.